телеканалі «Сфера» випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Як живуть лісгоспи в умовах дії мораторію на експорт лісу? Аби це перевірити, на Рівненщину приїхав заступник голови Державного агентства лісових ресурсів України. Хотів подивитися посадовець на затоварення деревинної сировини на складах і чи реалізується вона. З якими проблемами стикнулася Рівненщина у зв'язку з мораторієм та які шляхи вирішення знайшла, знають наші журналісти. На Рівненщину з робочим візитом приїхав заступник голови Державного агентства лісових ресурсів України Володимир Бондар, аби перевірити стан справ у лісовому господарстві і побачити, як впливає майже повна зупинка експорту на роботу держлісгоспів і накопичення на складах низькотоварної дров'яної деревини. Мені довелося приїхати 3 лісгоспи сьогодні побувати, але тенденція вже очевидна, що сьогодні і в лісі, і на складах відповідних кількість дров'яної сировини, низькосортної сировини, яка не переробляється, сьогодні збільшується. Володимир Бондар каже, через масове всихання соснових насаджень кількість низькотоварної деревини, яка заготовляється під час санітарних рубок, збільшуватиметься. Санітарний стан погіршується. Погіршується на очах і кажуть, протягом 2-3-4 тижнів ми будемо мати знову величезну проблему з всиханням соснових насаджень. Зміна клімату як результат збільшення шкідників та хвороб дерев в лісі. Ось головні причини зростання заготівлі дров'яної низькотоварної деревини. В першу чергу лісівники мають забирати з лісу хворі дерева, аби не допустити поширення всихання, каже Володимир Бондар. Ми не можемо заготовляти сьогодні багато ділової сировини, тому що нам треба ж вирішувати питання по низькосортній сировині. І коли ліс всихає, ми, як господарі, все-таки змушені в першу чергу боротися з цим явищем. А тоді вже вирішувати питання заготівлі ділового лісу, який має йти в переробку. Лісівники шукають шляхи виходу з цієї ситуації, зокрема, будуть проводитися додаткові аукціони з продажу деревини. Розвивають також напрям власної деревообробки. Я сьогодні бачив в Рівненській області, як думають, в далекій, може, середньостроковій перспективі виходити з цього ситуацію. Ми розвиваємо переробку. І сьогодні в Березнівському лісгоспі, і тут, в Костопільському лісгоспі, є вже закуплене обладнання, яке буде переробляти низькосортну сировину. Наразі у Соснівському та Костопільському лісгоспі триває будівництво нових цехів. Закуплене обладнання для переробки низькосортної деревини. Планується, що запрацюють вони вже у жовтні. Звичайно, будемо шукати шляхи. Можливо, це буде пілетне виробництво, можливо, буде щіпа, тирса. Тобто, в будь-якому випадку будемо рахувати економіку для того, щоб, звичайно, продовжувати ту роботу, яку ми робимо, по тому, що забираємо сухостійні пошкоджені насадження і не накопичувати лишки лісопродукції на нижніх складах. Відкриття нових цехів у лісгоспах допоможе Україні з переробкою низькотоварної сировини, яку не зможе зараз використовувати внутрішній ринок, і вирішить проблему накопичення залишків на складах. Катерина Сірук, Дмитро Грабовський, випуск новин. У Рівному шукають чоловіка, що вбив 2 маленьких собак. Декілька днів тому медики повідомили до поліції, що на території станції швидкої допомоги на вулиці Котляревського невідомий чоловік забив до смерті 2 цуценят. Якщо ж його знайдуть, то за жорстоке поводження з тваринами чоловіку загрожує штраф або арешт до 6 місяців. Відомості за цим фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України, тобто жорстоке поводження з тваринами. Санкція статті передбачає покарання у виді штрафу до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт на строк до 6 місяців. Поліцейські встановлюють усі обставини події та осіб, причетних до вчиненого злочину. Органічне виробництво. Дводенний семінар, присвячений темі виробництва екологічно чистих ягід, днями пройшов у Рівному. Захід відбувається у нас вже вдруге, утім точно не в останнє. Хто ж завітав на семінар та чим цікавий він був, дивіться далі у сюжеті. Взяти для себе щось нове з семінару, який присвячений виробництву органічних ягід. Нещодавно у Рівному під егідою Національного університету водного господарства та природокористування пройшов другий семінар, присвячений темі підготовки до виробництва органічних ягід в транскордонних районах України та Білорусі відповідно до вимог ЄС. Організатори кажуть, що це тільки початок і далі буде ще цікавіше. Будуть представлені такі нові напрямки, як біоіндикація в органічному виробництві. Дуже цікавий напрямок, який підтягує під цю роботу гіз-технології,
біологію, біохімію, і це вкрай інноваційно. Якраз такі останні риси, останні здобутки в світі сьогодні будуть поставлені у нас на семінари. Також ми розкажемо сьогодні про аспекти стандартів, які є в світі, і як використовувати їх у їдівництві. Адже не всі орієнтуються, що таке стандарт, і, зокрема, сертифікація. Партнером Національного університету водного господарства та природокористування став ВИШ з Республіки Білорусь. Кажуть, таке транскордонне співробітництво дає чималий поштовх, аби рухатись вперед. Є особлива синергія в партнерстві, в сотрудничестве, в некотором соперничестве и в соревновании. Мы все время друг друга подстегиваем, мы видим, где наши украинские партнеры впереди и хотим тоже добиться таких результатов. Кое в чем и белорусская сторона интересна, не кое в чем, а во многих важных для органического производства вопросах белорусская сторона интересна для украинских партнеров. И это создает такую особую систему таких стимулов и толчков, которые нам позволяют довольно, как мне кажется, быстро двигаться вперед. На важливий для області і не тільки захід завітали і представники Рівненської облдержадміністрації, зокрема директор департаменту агропромислового розвитку Надія Переходько. Жінка розповідає, що виробників органічної продукції на Рівненщині поки є не так багато, отож ще є над чим працювати. Однозначно, будь-які заходи, які дають додаткову інформацію бізнесу, вони рано чи пізно дадуть позитивний результат. Якщо говорити про органічне виробництво, це нова тема відносно. І фермери, сільськогосподарські підприємства, спеціалісти, вони не мають достатніх знань з напрямку органічного виробництва. Тому що раніше такі предмети були відсутні в технікумах, у вищих навчальних закладах, а сьогодні життя вимагає, враховуючи інтенсифікацію сільськогосподарського виробництва, враховуючи зміну клімату, коли збільшилась кількість хімічних обробок, збільшилась кількість шкідочинності певних організмів. І сьогодні почало населення задумуватися, що і в Євросоюзі сьогодні дуже актуальна є саме органічна продукція. І тому органічне виробництво сьогодні набирає вже популярності в Україні. Якщо говорити про область, у нас небагато ще виробників органічної продукції, але вони вже є. Одним з спікерів на семінарі стала Віра Пасацька. Саме вона є провідним фахівцем сертифікації компанії «Органік Стандарт». На семінарі жінка розповідала всім присутнім, власне, про вимоги до сертифікації органічних яєць. Каже, до них часто звертаються люди за консультаціями з цього приводу. Отож, на семінарі хоче донести до учасників заходу цінну інформацію. А розпочати справу потрібно. Заявки, в основному заявки і з вивчення вимог, тому що вимоги – без того, щоб не прочитати, не зрозуміти самі ці вимоги, сертифікація, в принципі, почати неможливо, тому що це філософія виробництва, це не етап якийсь вирощування, це не технологія виробництва, це, в принципі, філософія, яку потрібно розуміти, сприймати і виконувати ці вимоги. Тоді це буде успішна справа. Вже наступного дня учасники семінару вирушили в дорогу, аби на власні очі побачити те, про що так довго слухали цікаві лекції, а саме вирощування органічних ягід. Підприємство «Господарський двір» займається виробництвом малини, полуниці та смородини. Один із співзасновників підприємства впевнений, що такі заходи є не тільки корисними, але й потрібними. Ці зустрічі повинні бути по всіх регіонах, скажімо так, і об'єднуватися люди в такі самі якісь кооперативи, пласти, скажімо так, співпрацювати не тільки в Україні, а я вважаю, що і Польща, і Білорусія, і Молдова. На полях аграрії експериментують, тож вирощують не один сорт ягід, а кілька. Від себе дають пораду тим, хто хоче розпочати цю нелегку справу, набратися сил і терпіння. Організатори, а саме представники Національного університету водного господарства та природокористування, кажуть, що такий захід не останній і вже невдовзі охоче ближче познайомитись з вирощуванням органічної продукції можуть відвідати Республіку Білорусь та перейняти там неоцінений досвід. Юлія Піро, Дмитро Грабовський, випуск новин. Yeah.
щодня із заявами до поліції. Від суботи рівнянці не дають спокою невідомі люди, що спочатку пошкодили її двері, потім погрожували, а далі намагалися підпалити ті самі двері. З відповідними зверненнями 54-річна рівнянка звернулася до правоохоронців. До поліції надійшло 3 повідомлення від 54-річної рівнянки. Зокрема, 4 серпня про пошкодження дверей невідомими особами, 5 про пошкодження дверей битами та погрози фізичною розправою невідомими особами. А сьогодні, 6 серпня, жінка повідомила про пошкодження вогнем вхідних дверей її квартири. За всіма фактами, відомості внесені до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Проводиться перевірка, за результатами якої буде прийнято відповідне рішення. Рівненські стрілки завоювали 9 медалей на чемпіонаті України. Змагання з кульової стрільби проходило з 27 липня до 2 серпня у Львові та Києві. Найуспішніше в складі нашої команди виступила Оксана Ковальчук, яка здобула 3 золота та 1 срібло. 2 нагороди вищого гатунку завоювала Юлія Бороденко. 2 золота в скарбничку збірної здобули Анастасія Шемчишина і Анна Баришева. Срібло і на рахунку Олега Омельчука. Тренує спортсменів заслужений тренер України Сергій Павлович Бондар. У Рівненському онкодиспансері розповіли про забезпеченість ліками, яку суму їм виділяє держава на лікування одного хворого в день та скільки коштує харчування у закладі. Подробиці далі. За перше півріччя цього року від Міністерства охорони здоров'я Рівненський онкодиспансер отримав на майже 5 мільйонів гривень хіміотерапевтичних засобів для хворих. Дана поставка дасть змогу забезпечити якісні та кількісні показники лікування, бо ж медична установа має потрійну дозу препаратів. Проте це радість крізь сльози, за словами головного лікаря диспансеру, це ті медикаменти, які МОЗ мало б виділити у 2016-17 роках. Це справляє певну долю песимізму, тому що це зараз ми маємо трійну дозу медикаментів. Через місяць, через два буде назад ця сама ситуація повернеться. Ну, будемо сподіватися, що наше міністерство зараз включиться в роботу і буде працювати так, як зрозуміло, тому що якщо ми зараз маємо можливість забезпечити практично всіх хворих стандартними методами лікування, а по деяких питаннях і таргантними дороговартісними препаратами, звичайно, що будемо мати надію, що ця тенденція буде продовжуватись. Ще гірша ситуація з фінансуванням медикаментів на одного хворого в день. 19 гривень і 42 копійки – це та сума, за яку можна купити за розрахунками МОЗу потрібну кількість протипухлинних ліків на добу. На медикаменти на сьогоднішній день на одного хворого на один ліжкодень виділяється 19 гривень 42 копійки. Ну, виходите в аптеці, назвіть мені лікарство, яке можна купити за 19 гривень 42 копійки. Назвати таке я не можу згадати. Не краща ситуація була із харчуванням онкохворих. Донедавна на їжу для людей з такою недугою у закладі витрачали лише 7 гривень в день. Проте цього року обласні чиновники збільшили цю суму до 20 гривень на добу. Але головний лікар Рівненського онкодиспансеру каже, що такої ціни на харчування немає. Картина насправді виглядає дещо інакшою. 7 гривень було на харчування хворого. Зараз 20. На жаль, 20 не виходить, тому що це передбачено на 230 ліжок. 20 гривень. Так як ми йдемо з постійним перевантаженням, то в нас зараз харчування обходиться десь порядка 15-16 гривень. Та як би там не було, Рівненський онкодиспансер завжди переповнений, бо ж з'їжджаються до нього хворі зі всієї України. Дирекція такий наплив людей пояснює доступними цінами для іногородніх і якістю надання послуг. Та найголовніше – лікування для дітей до 16 років, атовців, переселенців та жителів Рівненщини – безкоштовне. Ярослава Княжинська, Максим Гур'янов, випуск новин. Відтепер пільгові та безкоштовні рецепти для хворих за постановою Кабінету міністрів – справа місцевих рад. За словами головного лікаря Рівненського районного центру первинної медико-санітарної допомоги Валентина Ханенка, донедавна такі рецепти фінансувалися за рахунок медичної субвенції, яку надавав Кабмін. Нині, згідно медичної реформи, Національна служба здоров'я України не покриватиме безкоштовні та пільгові рецепти. Національна служба здоров'я оцю постанову не покриває своїми коштами і рекомендує, ссилається на статті бюджетного кодексу, що ця стаття має покриватися за рахунок місцевих або районних бюджетів. Ветерани війни, інваліди першої, другої груп, діти-інваліди, потім цілий перелік захворювань, шизофренія, епілепсія, хвороба Паркінсона, там цілий перелік згідно цієї постанови. Ті, що отримали безкоштовні рецепти, вони, по суті, мають покриватися за рахунок місцевих бюджетів, а не за
за рахунок коштів Національної служби здоров'я України. Хлібороби Рівненщини вже зібрали понад третину врожаю. Так, ранні ярі, зернові та зернобобові скосили на площі понад 70 тисяч гектарів. З них намолотили майже 300 тисяч тонн зерна. Найвищий урожай зібрали господарства у Млинівському, Здолбунівському, Острозькому, Рівненському та Березнівському районах. Щодо озимих культур, то аграрії області повністю зібрали ячмінь, завершують молотити ріпак, скосили половину від прогнозу пшениці. Зараз у полі працює майже 3 тисячі зернозбиральних комбайнів. Тож аграрії області за сприятливих погодних умов збираються зібрати урожай ранніх зернових у стислі терміни. Замісна терапія для наркозалежних. Сьогодні такі послуги надають у Рівненському обласному центрі психічного здоров'я. Проте нещодавно з'явилася ідея, аби подібну терапію наркозалежні люди могли отримувати також і в колишніх поліклініках, котрі зараз перейменували у центри первинної медико-санітарної допомоги. Проте, на думку представників міської влади, замісну терапію наркозалежні люди повинні отримувати у спеціальних приміщеннях з відповідними умовами, до яких центри первинної допомоги не пристосовані. Далі пряма мова. Місто Рівне без нашого відома і погодження включили попередньо, не готова сказати хто, в таку програму, де наркозалежні мали би отримувати замісну терапію в приміщеннях поліклінік Центральна, Північна або Ювілейна. Для цього є спеціальні вимоги, це мають бути окремі приміщення, там має бути лікар-нарколог, там є відповідальність за наркотичні, це цілий ряд вимог. І я вам скажу свою позицію з огляду на те, що нам бракує приміщень для сімейних лікарів, а поліклініка Північна взагалі в таких умовах максимально стиснутих. Я вважаю, це абсолютно неприйнятно для міста Рівного, і цю думку поділяють головні лікарі і Центральної, і Північної. Тому в місті Рівному на сьогоднішній день такої можливості немає. Цьогоріч до університетів, коледжів та училищ Рівненщини вступники подали близько 24 тисяч заяв. Це на 2,5 тисячі менше, ніж у 2017 році. Чому така тенденція та які ж спеціальності і навчальні заклади найбільш популярні серед абітурієнтів, дізнавалася наша Ярослава Княжинська. 23 757 заяв від абітурієнтів цьогоріч подано до університетів, училищ та коледжів Рівненщини. За словами начальника управління освіти і науки області Григорія Таргонського, порівняно з минулим роком кількість вступників зменшилася. Припускає, через те, що чимало нашої молоді на навчання їде за кордон. Якщо говорити про сумарну кількість заяв, поданих до вищих навчальних закладів всіх рівнів акредитації, то слід відмітити, що ще продовжується тенденція до зменшення кількості таких заяв в порівнянні з попереднім роком. Так, цьогоріч ця цифра майже на 2,5 тисячі менше, ніж в попередньому році. Якщо говорити про абсолютні показники, то цьогоріч подано 23 757 заяв в порівнянні з попереднім роком, де було подано 26 233 заяви. Найбільш популярні серед абітурієнтів Рівненщини – міжнародні зв'язки, іноземні мови, а також філологія, право, медицина та педагогічні спеціальності. Розповіли в управлінні освіти області і про робітничі спеціальності, які користуються попитом серед вступних. Серед професійно-технічних навчальних закладів можна виокремити професії кравець-закрійник, слюсар-ремонтник, електрогазозварник. Як розповів освітянин, є й такі спеціальності, які не дуже до смаку молоді. Менше вступають на банківську справу, бухгалтерію, агрономію, інженерія, гідроенергетика. А за кількістю поданих заяв перші серед вишів тримає Рівненський державний гуманітарний університет. Слідом йде Національний університет водного господарства і природокористування та Острозька академія. А от серед коледжів лідерами стали медичний, Рівненський коледж Національного університету біоресурсів і природокористування та автотранспортний. Найбільше подано заяв – це до Рівненського державного базового медичного коледжу, 1361 заява. Далі відокремлений структурний підрозділ Рівненського коледжу Національного університету біоресурсів і природокористування, це колишній аграрний коледж, 882 заяви, Рівненський автотранспортний коледж, 839. Щодо державного замовлення, то навчальним закладам Рівненщини виділили 4753 місця, для денної форми – 4118 місць, для заочної – 635. Ярослава Княжинська, Максим Гур'янов, випуск новин.
У Дубно відсвяткували 918 років з моменту заснування міста. Гучне святкування розпочалося ще вранці святковим богослужінням у Свято-Іллінському соборі у День Святого Іллі. Окрім того, містянам організували ряд інших святкових заходів. У Дубно відбувся футбольний поєдинок за кубок міського голови, милування розважали інструментальними мелодіями на фестивалі духовної музики. Чим ще дивувало Дубно, дивимося далі у сюжеті. Офіційна частина святкування Дня міста Дубно з привітальною частиною відбулася у Дубенській міській раді. Привітали дубенчан консул Республіки Польща, представники міст-побратимів з Польщі, Тернопільської області та міст Рівненського регіонального відділення Асоціації міст України. Це буде, мабуть, перше місто власного значення, яке буде повноцінною об'єднаною громадою. І буде, я думаю, подарунку від мене гарна якась, я думаю, лінія по виробництву молока, кооператив якийсь молочний, або ягідництво ми запустимо, можливо, навіть в слідуючому році. До 30-річчя міжнародної співпраці з містами-побратимами у Дубно відкрили алею міст-побратимів. Тут представлені усі міста, з якими співпрацює райцентр, їх прапори та сіті-лайти, на яких розміщена інформація про партнерів. По-різному складалася доля відносин з нашими побратимими містами. Але я хочу сказати, що сьогодні, як ніколи, у нас гарні відносини із Польщею. У нас гарні відносини із містом Гіжицько. У нас непогані відносини із Соколов-Подляський. Ми хочемо і надалі співпрацювати і розвивати дружбу, співпрацю із нашими побратимими містами. Ще однією родзинкою свята стало відкриття алеї дерев'яних фігур чотири пори року. На їх виготовленням понад 4 місяці працював місцевий майстер Микола Бондарчук. Гості, які приїхали на святкування Дня міста, залишились у захваті. Я вперше в цьому місті, я, звісно, дуже приємно вражений і енергетикою, красою міста, неповторність, історична велич. Дуже приємно, я подивився Центр надання адміністративних послуг, що та реформа місцевого самоврядування, воно якраз саме в таких містах дає свої результати. Майдан Незалежності перетворився на справжнє дитяче містечко з безлічю цікавих атракціонів, солодощів, сувенірів та вистав. Упродовж дня діяли виставки картин, фотографії та інших виробів ручної роботи. У нас сьогодні День міста. Праздник рахується в городі. Ну, а ми представляємо свою ручну роботу. Ділимося з людьми. Ну, звичайно, хочемо продати. Дубенчани активно долучилися до свята і привітали рідне місто. Розвиватися більше, якби, якихось розважальних центрів, щоб можна було відпочити десь. Все, в принципі. Спортивний зал, до речі, можна було. Басейн. Розквіту, щоб воно далі продовжувало нас дивувати, щоб ми пишались ним, насолоджувалися цими незвичайними краєвидами, адже це старовинне, красиве місто. На літні вічні у душі воді, немов пісні, які співала мама, немов пісні, які співала мама. Павло Невесенко, випуск новин. Що ж, це всі новини на сьогодні. Більше інформації шукайте на нашому сайті. З вами працювала Ірина Панасюк.